режим припинення вогню як нагода для перегрупування сил, накопичення зброї, техніки і боєприпасів. Саме так розуміють мінські домовленості терористи. Вони активізували бойову підготовку, а в так званій ЛНР від учора навіть скасували відпустки бойовиків, повідомляють у штабі АТО. Продовжують бандформування і обстріли українських позицій. Минулої доби поранено одного нашого бійця, загиблих немає. Найнеспокійніше у селі Широкіному, поблизу Маріуполя, в районі Донецького аеропорту, в передмістя Горлівки, які контролюються українською владою, на північ від Дебальцевого та поблизу Бахмутської траси. Вже сьогодні, після півночі, противник здійснив 4 збройні провокації проти наших військових. А напередодні ватажок одного з бандформувань ДНР біля пропускного пункту Заїченко погрожував убити членів місії ОБСЄ, якщо ті не будуть виконувати його наказів. Також бандити знову намагаються поповнити свої лави за рахунок учнів. Військові комісаріати ДНР вживають заходів з доукомплектування особового складу за рахунок мобілізації учнів шкіл та професійних училищ. Навчальний центр для підготовки молодих бойовиків розташований у місті Старобешево Донецької області.